Сніданок з іскрою. Доброго ранку, любі! А пам'ятаєте, що додавало Маріку Папаю сил та енергії? Звісно, шпинат. Зелений та корисний він може бути повноцінним компонентом багатьох страв або ж пом'якшувати, наприклад, рибу чи м'ясо. Наш сьогоднішній сніданок точно би сподобався папаю. Отож, нам потрібно шпинат, помідор, м'ясний фарш, яйця, цибуля, часник, житні булочки, а також сіль, перець та орегано і трішки гірчиці, які ми додаватимемо до фаршу. Наш фарш ми придбали у родинній ковбасі. Це дуже зручно, адже можна прийти в фірмовий магазин і показати, який шматок м'яса ми хочемо, аби нам змололи. Ми так і зробили. А також до фаршу нам потрібна цибуля та часник. Цибулю ми натремо на терці, а часник пропустимо через чесникодавку. Перемішуємо фарш і формуватимемо котлетки округлої форми, приблизно такі ж, як і наші булочки. Котлети викладаємо на підсушені в духовці булочки і беремося до шпинату. Деякі вчені кажуть, що в ньому найбільше корисних елементів та вітамінів в порівнянні з іншими овочами та травами. Мабуть, тому папа з'їдав пучок шпинату і почувався справжнім велетнем. Протушковуємо на вершковому маслі. Але лише декілька хвилин, тому що він дуже ніжний, йому потрібно 3-4 хвилини, аби бути готовим. Помідор нарізаємо кільцями в поперек і також підсмажуватимемо на вершковому маслі. Верхівкою наших сендвічів будуть на м'яко зварені яйця. Пам'ятайте, потрібно всього лише 3 хвилини з моменту кипіння води, аби вони зварились. Пам'ятайте, що завжди більш калорійний інгредієнт можна замінити на менш калорійний. Наприклад, пшеничні булочки на висівкові чи житні. Будьте сильними фізично і духовно. Смачного! Сніданок з іскрою. Родинна ковбаска для тих, кого любимо.